Товариство, я ставлю на голосування питання в наступній редакції. Перепрошую, стоячи, трошки важко працювати, але впораємося. Я не знаю, я сказав правду. Є рішення Конституційного суду, є закони України, розумієте? Є питання, які ви... Визнати за доцільне проведення місцевого референдуму про застосування мораторію на зміну цільового призначення земельних ділянок рекреаційного призначення, розташованих у місті Харкові. Про застосування спеціального порядку виділення земельних зон рекреаційного призначення для будь-якого капітального будівництва, а також скасування окремих рішень Харківської міської ради про надання земельних ділянок в межах парку Горького, лісопарку і сфері Перемоги. Хто за доцільність проведення такого референдуму, прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу приступити до своїх обов'язків. Один раз був один Іуда, а сьогодні другий Іуда. Ото і в лісопарку ви мене обрали. Я з вами як чоловіком говорила, а ви мене обдурили в лісопарку. Я дайте своє удостовірення.